Вітаю всіх на Ютубі 24-го. Розпочинаємо наш новий стрім. Що маємо станом на сьогодні? Херсонщина без мостів, Крим вибухає. Ну і будемо говорити про те, як Україна зараз наближає звільнення Півдня і, зокрема, Херсона. Допоможе нам у цьому розібратися Сергій Хлань, військовослужбовець Збройних сил України, а також депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий вечір. Доброго вечора, ми з України, Херсонщина – це Україна. Слава Україні! Героям слава! Ну, оскільки ми з вами зараз спілкуємось на Ютубі, то змушена коротко нагадати про те, як працюють алгоритми. Попрошу наших глядачів, щоб поставили лайк цій трансляції. Так само, якщо ви не підписані на наш канал, обов'язково це зробіть. Ну, а крім того, не забувайте коментувати нашу розмову, діліться своїми враженнями. Можете питати, звідки ви нас дивитеся, якщо от буде багато людей з Херсона, а якраз для нас це так само буде хороше. Сигнал. Пане Сергію, давайте почнемо із Нової Каховки. Там, кажуть, сьогодні стало відомо про те, що знову якась бавовна завелась. Як, власне, на цей раз і знищила рашистську базу? Наскільки велика вона була і яке значення мала для окупантів? Ну, ця рашистська база, вона, до речі, появилася з російських пабліків. Росіяни оприлюднили там десь в себе, що вони показали все ж таки, що залишилось там. Це не сьогодні вночі, це відбулося раніше. Це відбувалося тоді, коли ми бачили там серію вибухів по Новій Каховці і знищення складів, які вони концентрували саме в Новій Каховці. Вони з Нової Каховки зробили собі таку другу Чорнобаївку. Може, так недоречно називати, але все ж таки в Новій Каховці останнім часом була дуже велика концентрація зброї, озброєння, важкої техніки, яку підтягували окупанти до Нової Каховки. І після того, коли наші збройні сили спочатку все ж таки, коли прийшло високоточне озброєння системи залпового вогню «Хаймерс», почали знищувати якраз чорнобаївські склади. Давайте трошки повернемось в історію, тому що ми всі пам'ятаємо серії Чорнобаївки, да? Коли ми постійно знищували, бо Чорнобаївка дуже зручний такий логістичний хаб до окупанта, був там і військова база, була Збройних сил України, і гелікоптерний аеродром, і цивільний. І вони ось цю всю базу використовували для накопичення своєї техніки, озброєння, гелікоптерів. І після того, коли наші збройні сили доволі влучно туди попадали, і там ми рахували серії Чорнобаївки, згодом все ж таки окупанти навели протиповітряну оборону, і вона нам була недосяжна якийсь певний час. З приходом нового озброєння ми почали знов-таки попадати по Чорнобаївці, і все те, що вони там накопили, знищили. Тоді окупанти для себе почали думати, що Нова Каховка буде для них більш безпечна, тому що вона знаходиться далі від лінії фронту, і почали накопичувати саме склади зброї і озброєння в Новій Каховці. Але, як ми побачили, чергові серії перемістилися саме в Нову Каховку. Вони розпочалися з дуже потужного вибуху, там, де було знищено, і там детонація була майже добу, і запаси пального, і детонували склади, там було більше, ніж 1000 тонн боєприпасів. І це було такою першою серією Нової Каховки. Після того починалося системне знищення складів, які знаходились на околицях Нової Каховки. Це село Райське, це знов-таки один округ, Новокаховський округ, об'єднана територіальна громада. Село Райське, місто Таврійськ, промзона Сокіл, промзона Нової Каховки. Тобто все по кругу, що постягували туди окупантів, було знищено. Ну і після того автоматично вже наші збройні сили взялися за якраз транспортні артерії, за мости, щоб перебити логістичне постачання з лівого берега на правий, все те, що вони накопичували в Новій Каховці. Це якщо ми кажемо про греблю Каховської ГЕС. А якщо казати про Антонівський мост, то на лівобережжі знаходяться Олешки. І в Олешках так само окупанти підтягували, як і в Новій Каховці,
робили такі певні накопичення складів і техніки. Ну і відповідно серія була знищення складів і техніки по Олешку. Тому те відео, що з'явилося, це відео попереднє, це не сьогодні ночі. Сьогодні ночі було там все ж таки тихо, на превеликий жаль. Ну, ми сподіваємося, що ці всі серії повернуться, а на зараз окупанти просто не підтягували і не накопичували велику кількість зброї, тому що логістичні артерії були пошкоджені, і вони не могли переправляти, і відповідно не було потреби накопичувати. А ще якщо подивитися, що за Чорнобаївкою і Олешками, да, ну, за знищення цих складів, окупанти почали розміщати свою техніку ще далі. Вони думали, що безпечніше буде Брильовка, і ми всі пам'ятаємо потяги залізницею, які вони туди підтягнули, 40 вагонів зі зброєю і пальним було одночасно знищено і з тим потягом, і з тими складами, які розміщені були саме на цій станції. В Брильовці так само був дуже потужний вибух. Тоді окупанти подумали, що їм буде безпечніше Єнічеський район використовувати іншу вітку залізничну, яка йде на Мілітополь. І состави наступні потягнули якраз в Новоолексіївку і думали розвантажувати там. Але знов-таки влучне потрапляння наших ракет і в ті состави вже фактично вибило логістичні поставки залізницею ближче взагалі в Херсонську область. Тому окупанти почали розсереджувати цю техніку і вже не накопичувати на одних базах, а робити менші склади, але в більшій кількості. Ну і знов-таки проблема в них виникла з логістикою. Але, на превеликий жаль, вони все ж таки, ось по інформації на сьогодні, що кажуть місцеві, вони ці переправи налагодили і на сьогоднішній день пішло пересування і Каховською греблю, там їм допомогла одна місцева фірма, Олеся, там керівник Сіров такий є, він співпрацює з окупантами, вони виготовили такі плити, які все ж таки змогли перекрити пробоїни і, до речі, навіть підготували ще й додаткові запасні рядом з плотиною, вони зараз зложили ще й додаткові плити. Тобто, якщо буде ураження, то вони знову можуть, знаєте, в швидкому порядку змонтувати ці плити на місце уражених. І Антонівський міст налагодили, хоча цивільних ще пускають по паромній переправі, да, там, де вони розташували її рядом з мостом, і цивільні переправляються тільки там. Попередньо вони міксували свій військовий транспорт разом з цивільним, переправляючись, прикриваючись людьми як живим щитом. Зараз вони цивільний пускають по паромній переправі, а військовий почали рухатись прямо мостом. Там вони не плитами налагодили, а там вони залатали такими металевими, великими металевими пластами ці пробоїни і залатали. Тобто по стану на сьогодні вони відновили це. Це все відбувається тишки, але техніка, на превеликий жаль, пішла тишки, тому що ми всі пам'ятаємо, як вони урочисто хотіли відкрити Антонівський міст і навіть в своїх пропагандистських пабліках про це розповідали, то перед датою урочистого відкриття було урочисте салютове закриття нашими збройними силами одразу. Ну, я все ж таки думаю, що наша розвідка, так як, ну, мені вже місцеві доповіли про це і розказали, так то я думаю, що, ну, незабаром чекаємо нові прильоти по цим транспортним артеріям. Ну так, враховуючи, що ці мости все одно перебувають під вогневим ураженням наших Збройних сил, то недовго, будемо сподіватися, вони там будуть функціонувати. Але от попри те, ну, так як ми розуміємо ситуацію, зараз угрупування російське на Херсонщині фактично поділене трьома частинами, двома в тому річками, Дніпром та Інгульцем. І от правобережнє угрупування, як повідомлялося знову ж таки через мости, воно було, ну, фактично повністю відрізане від постачання.
А ви говорите про те, що так-сяк вони відновлюють зараз логістичні маршрути, так би мовити, через мости. Чи мають вони зараз можливість повноцінно забезпечувати це угрупування, чи все одно таке перекидання дуже ускладнене? Повноцінно вони не можуть це зробити, тому що всі запаси польові і техніки, і складів, да, попередньо, вони були знищені. Вони були знищені якраз коли були там перші по мостам, взагалі було три серії прильотів, поки вони повністю стали нездатними до використання. І тоді окупанти накопичували техніку і підтягували її, ну я про це казав, в Олешках, в Новій Каховці. І якщо розуміти про важке озброєння, то важке озброєння, воно під'їжджає виключно на платформах. Тому що якщо брати там танк і бронемашину, то взагалі моторесурс в них 600 кілометрів. Вони не придатні їздити далеко. Танки і бронемашини їздять завжди на тралах і на залізничних платформах. Вони мають підтягуватись, як це і робилось з Росії, вони заїжджали до Криму, там розвантажувались, ну і відповідно, коли почалося вторгнення, то вони заходили вже з адмінмежі Криму через Чонгар, там Чаплинку, Каланчак, відповідно колонами, пройшовши там невеликі відстані, там 150 кілометрів фактично до Херсону. І не можна гнати своїм ходом ні танки, ні бронемашини. Тобто вони доїжджали, мали доїжджати залізницею, так як вони і робили. І вони доїжджали спочатку майже до самого Херсону через залізничний міст Антонівський, який зруйнований і він не придатний до використання. Наступна станція, де було розвантаження саме бронемашини танків, це Раденськ. І в Раденські наші збройні сили, якраз артилерія, було перше знищення залізничної станції саме в Раденські. Після Раденська вже була Брильовка, і саме в Брильовці, ось були ті наступні потужні вибухи і знищення фактично тієї станції. Я вже казав про Нову Олексіївку. Тобто залізницею вони на сьогоднішній день не можуть поставляти вже важке озброєння. Те, що вони були, вони попідтягували ближче до Нової Каховки і до Олешок, і там було знищено. Тобто в них зараз взагалі стоїть питання перекидання важкої озброєння сюди ближче до Дніпра. Тобто те, що вони на зараз поновили ці мости, вони єдине, що підтягують невелику кількість тих боєкомплектів, не важкої техніки, а боєкомплектів, яка все ж таки зберігається невеликими партіями на тих складах, які не знищені, да? А знищені якраз великі логістичні склади окупантів. Тобто те перекидання, яке на зараз відбувається після поновлення цих мостів, а це ось остання доба, ну фактично сьогодні тільки почав проїжджати транспорт. Це інформація сьогоднішнього дня. Вони там вчора почали тільки тестувати, сьогодні потрошки поїхало. А це не в критичній такій ще масі, яка необхідна їм на сьогодні для поповнення якраз запасів лінії фронту. Тому поки воно не критично, поки в них немає запасів на лівобережжі для того, щоб перекинути це на правий берег. Якщо говорити про правобережне угрупування рашистів, то як довго вони там можуть протягнути, враховуючи те, що ви сказали, як багато резервів вони зараз накопичили? Вони накопичили там велику кількість живої сили, да, і про це повідомляли, там порядка 20 тисяч є на сьогоднішній день військових Російської Федерації, і для такого забезпечення, да, ми ж не забуваємо, що правий берег лінію фронту постійно відпрацьовує і наша авіація, і наша артилерія.
І ми так з вами більше увагу приділили якраз тилу і лівому берегу, то не треба забувати, що знищення польових складів, воно відбувалось і відбувається систематично кожного дня і на правому берегі. І знищення цих складів було і в Береславі, і в Музиківці, і в тій самій Чорнобаївці, тобто по всій лінії фронту це відбувається, знищення польових складів, і постійно відпрацьовує, до речі, наша авіація якраз лінію фронту, куди може долітати і носити, і наносити вогневі ураження. Тому якраз це все робиться систематично, як з тилом, так і відповідно з лінією фронту і з правобережжям. Тому запасів великих у окупантів на сьогоднішній день на правому березі немає. І, до речі, я там казав і посилався на Інститут вивчення війни, що якраз наступні два тижні вони будуть мати вирішальне значення в ході бойових дій. Тому що ось якраз ці два тижні вони є невигідними для окупанта, в тому, що не мають певних запасів ближче до лінії фронту і не мають навіть запасів для перекидання, навіть в умовах, що вони відновили ці транспортні артерії, які до цього були уражені, і не було можливості постачання зброї і озброєння ближче до лінії фронту. Тому якраз наступні два тижні вони будуть такими вирішальними в ході бойових дій. Ну, деякі аналітики зараз вважають, що Херсон можна буде звільнити фактично без боїв в самому місті. На ваш погляд, чи дійсно можливо створити такі умови? Ну, і те, про що ви зараз говорите, тобто, на ваш погляд, чи можливо таке, що умовно за два тижні вони самі проявлять, знову ж таки, нібито жест доброї волі і підуть? Якщо все ж таки ушкодити, да, ті відновлені якраз транспортні артерії, знов таки незабаром, і продовжувати системно те, що відбувалось там останні два тижні, то ситуація у орків буде дуже послаблятися. Чи проявлять вони жест доброї волі? Ну, з логістичної точки зору мали б проявити, але вони, для них Херсон це буде великою репутаційною втратою, як вони вважають. І тому саме вони і перекинули сюди велику кількість живої сили, і вони на сьогоднішній день ведуть таку політику утримання, якраз максимальне утримання на тих позиціях, на яких вони сьогодні є. Це для них принциповий момент. Якщо все ж таки відбудеться злам в ході бойових дій, і ми зможемо просунутись ближче до Антонівського моста, то Херсон, він знаходиться географічно, ну, якщо подивитися на карту, да, на так в сторону лівого берега, то він знаходиться праворуч від Антонівського моста. Якщо відрізати окупанта від переправи однієї єдиної, Антонівський міст, а там Каховська ГЕС, вона так само вже зліва буде знаходитись, то Херсон буде фактично в оточенні. Херсон буде в оточенні, і в окупанта не буде абсолютно ніякого іншого варіанту, як перебиратися через Дніпро вплавь. І, до речі, на зараз, от що мені кажуть місцеві, то окупанти там шукають зараз і по гаражах, вони там, до речі, і тотальні обшуки проводять, з партизанським рухом борються, але ж мета в них там знайти будь-які плавзасоби. І це, до речі, не шутка, і та інформація, що з'являлася, що вони викуповують і резинові човни, і будь-яке, що можна там, надувний плавзасіб, це абсолютно правда, так і є. І це мені люди там, коли мені там перший раз сказали, я так само скептично віднісся, я кажу, ну це така собі інформація, більше на ІПСО похоже. Але згодом виявилось, що все ж таки правда, дійсно шукають човни,
дійсно шукають любі плавзасоби, дійсно шукають все, що можна надути і пересуватися. Тобто, ну, реально так і є. Шукають, підшукують, там десь ховають, тобто готують такий собі можливий шлях відходу у разі оточення. Тобто така інформація підтверджується, вона дійсно. Ну, хай би вже вони пошвидше там вплав, щоб ми от безболісно звільнили наш Херсон. І зокрема, Херсонщину. Зокрема, ще та інформація, що офіцерський склад чи то втікає, чи то переносить свої управлінці пункти зараз з правого берега на лівий, там, зокрема, в Мелітополь. Як це впливає на тих російських військових, які залишаються на правому березі? Ну, Мелітополь, то мер Мелітополя, йому так захотілось, мабуть, я не знаю, чи Мелітополь, вони туди там ближче до Криму пересувалися. Те, що вони почали переміщатись на лівий берег, правда, вони почали переносити своє командування спочатку туди в Олешки. І там, до речі, облаштували, ну, вони вже привикли хорошо жити в Херсоні, там вони ж позаймали там і літні готелі, і літні приміщення. Думали, що пересунуться на лівий берег в Олешках, так само є там гран-прі мера Олешок, такий туристичний комплекс, там конюшня і так далі, ну, хороший готель, вони там жили, був, є бізнесмен Гірін, там великий комплекс такий на березі Дніпра, він зробив житловий бізнес-проєкт, вони там розташувалися, але з огляду останніх якраз прильотів саме по Олешкам, вони зрозуміли, що тут їм теж не дуже безпечно, почали переміщатись трохи подалі, десь розсіюватись, вже не так помпезно вони там розсіляються, переносять командні пункти, подалі вже навіть не тільки від Херсона, від Олешек, а десь подалі там в лісах зараз розміщаються в Олешківській, і розсередоточуються. Тобто вони попереносили вже командні пункти. Як це впливає на рядовий склад? Дійсно, велика деморалізація, вона існує. І це не ІПСО, вона, ну, дійсно є. І те, що тікають і дезертирять, дійсно є. І тікають і дезертирять. І ось сьогодні мені, наприклад, там з одного села позвонили, кажуть, ну там приглядають за сусіднім домом. І кажуть, бачимо, що хтось наче там в домі в тому є. Але там згодом виявили, що двоє росіян сидять в домі, перевдягнулися вже там, ну, в речі тих людей, які уїхали, і там просять, тільки ви нас не видавайте, ми ждемо ЗСУ і будемо здаватись в полон. Тобто ті, хто не можуть тікати, вони шукають домівки тих, хто виїхав, хто не живе, і розташовуються там, сидять в підвалах, там якось живуть і чекають ЗСУ для того, щоб здатися в полон. Це дійсно ось правдива, ну, така історія, якусь там я чув з перших вуст тих людей, в яких будинках це відбувається, їм там дзвонять і розказують сусіди. Тому така інформація теж підтверджується. Багато хто чекає на те, що відбудеться ротація, і вони розтворяться в просторах Великої Росії, як вони кажуть. Саме тому дійсно в Херсонщину, ну, більше туди, на Криворізький напрямок, направлено кадирівців. Вони як отряди СМЕРШ працюють, тобто заградотряди, і вони шукають і вишукують дезертирів, хто відходить, і в них там накази розстрілювати дезертирів. Тому що дійсно великі такі панічні настрої якраз є в окупантів. Давайте про вчорашні вибухи в Криму поговоримо. Британська розвідка в сьогоднішньому своєму звіті пише, що Джанкой і Гвардійське, власне там, де відбувалися вибухи, є домом для двох найважливіших російських військових аеродромів в Криму. Крім того, Джанкой є ключовим автомобільним і залізничним вузлом, який відіграє важливу роль в забезпеченні російських операцій на півдні України. Що вам відомо про наслідки вчорашніх вибухів і, власне, наскільки вони ускладнюють становище російського групування на півдні, зокрема на Херсонщині?
Ну, якраз те, що відбулося і в Джанкої, і в аеропорту, да, це дуже важливі події якраз і для самої Херсонщини. Тому що та кількість винищувачів, яка знаходилась саме в військовому аеродромі, це ті винищувачі, які завдавали ударів якраз по лінії фронту. Тому що вони підіймалися саме з того литовища з ракетами, і якраз ось ці літаки і обстрілювали і лінію фронту, і запускали ракети і по Миколаєву, та й взагалі по всій Україні. Тобто, і якраз ось це знищення, воно дуже знакове, тому що за ось останні дні можна сказати, що авіаударів стало значно менше. Тобто це дійсно принесло дуже велику користь. Ну, а знищення боєприпасів Джанкої – це якраз наслідки того, про що от ми з вами говорили, що для них стало вже небезпечно залізницею поставляти прямо сюди, в Херсон і в Херсонщину. І навіть та відка залізничного сполучення, яка йшла на Мелітополь, вже є під обстрілом Збройних сил України. Тому вони вважали, що розвантажувати біля Джанкоя буде небезпечно, і тоді вже там грузовиками потрошки перевозити ближче до Херсонщини і там на Мелітополь відповідно посилювати ось таким чином. Але ж здетонувало і там. Тому це дуже показово і принципово якраз і військові операції, яка на сьогоднішній день відбувається нашими збройними силами по зачищенню тилів ворога, складів боєприпасів. І це дуже знаково, раз, в цьому. В другому, це дуже знаково і для всіх кримчан. До речі, багато пабліків, які ми бачили, що самі кримчани вже там вітають Збройні Сили України. Як це відбувалось, до речі, і на Херсонщині. Тому що якийсь певний час, знаєте, коли... Ну, все ж таки була тиша, і поки ще не прийшло ось це нове озброєння, яке почало абсолютно ось так точно винищувати склади окупантів по всій території Херсонщини, вже відбувалась така, знаєте, ну, деморалізація серед наших. Люди почали казати, невже нас не звільнять, невже вони тут дійсно назавжди, тому що, ну, не могли доставати реально. Коли вилітали шибки в людей в новій Каховці, то люди навіть попри вибиті шибки казали «Слава Богу, це наші, це Збройні Сили». І таке саме відбувається зараз в Криму. Попри там 8 років окупації, люди кажуть, невже Збройні Сили поруч, і багато таких відео дійсно зараз шириться мережою, і дійсно це є. Тому і це дуже велике якраз така піднесення морального стану, причому не тільки для кримчан, а й для всіх нас. А паніка для росіян – це теж на руку нам. Ті росіяни, які туди приїхали і розказували, що то їх земля і Крим, як то кажуть, їх, то вони якраз поспіхом всі почали тікати і виїжджати. І ті пробки, які утворилися на Кримському мосту, і все, що відбувалося, і неможливість пропускна вже Кримського мосту на виїзд з Криму, це якраз ось якраз піднесення і нашого бойового духу, і нашого морального стану. Ну, а окупантам драпать, і нехай драпають, і нехай побистріше драпають. Ну, вчора зафіксували, це, як говорили самі російські ЗМІ, найвищий трафік за останні 2 роки по Кримському мосту. А сьогодні вночі його закрили, тимчасово, щоправда, так чи інакше? На ваш погляд, це щоб зупинити відтік тих, хто намагався втекти з Криму, чи для чого це робилось? Ну, вони дійсно зупинили міст для того, ну, щоб, по-перше, збити паніку, тому що, ну, паніка тільки почала наростати, і виїжджаючих стало все більше і більше.
Вони таким чином вирішили технічно закрити міст для того, щоб ну не створювати картинку. Вони ж дуже болісно відносяться якраз ось до картинок, тому що вони картинки завжди створюють в своїх пропагандистських пабліках, а тут грає картинка навпаки їм не на руку. Тому вони просто закрили його технічно, щоб збити трошечки пил. Вони вважають, що якщо пройде якийсь час, то все ж таки люди потрошечки остинуть. Тому що багато хто приїжджав в Крим там на відпочинок, да, з Росії, то вони поспіхом все кинули і почали виїжджати. Тобто для того, щоб збити ось цей натовп людей, просто виїжджаючи терміново, вони вважають, що треба закрити міст. Але мовчать про те, що збільшилась кількість авіарейсів, які зараз вилітають. Там шалену кількість збільшено авіарейсів. Ну, в них авіарейси, там же ж літають тільки московітські самольоти, літаки. Та і вони, до речі, вважають, що ніхто це не побачить. Але кількість літаків з Криму так само значно збільшилась за останні дні вилітаючих людей. Ну і от вже після вчорашніх вибухів в Криму, в офісі президента заявили про те, що Кримський міст, ну як знаєте, незаконна забудова має бути знесена, як і всі незаконні забудови. І загалом, останнім часом ми дедалі більше говоримо про те, що там Кримський міст мало не наступна ціль. На ваш погляд, от знищення або руйнування Кримського моста, яку роль воно буде відігравати в деокупації Півдня, ну і зокрема Херсонщини? Ну, треба розуміти, що все озброєння, яке поступає зараз з Російської Федерації, ну, фактично, як і вторгнення, яке відбулося, да, 24 лютого, то воно відбулося саме з Криму. Саме з Криму і саме через Кримський мост потягами і нескінченними колонами заїхала величезна кількість броньованої техніки, живої сили і, відповідно, боєкомплектів окупанта. Тобто цей мост, він фактично послугував таки підготовкою вторгнення. І на зараз цей мост, це є мост підживлення якраз ворожої сили. Тому, знищивши цей міст, фактично відріжемо окупанта від того, що вони зможуть з Росії стягувати всю зброю і озброєння. А ми розуміємо, що ця зброя, озброєння і жива сила, вона заходить через Херсонщину у два напрямки. Один напрямок на Херсон і, відповідно, на Херсонську лінію фронту, друга на Мелітополь і, відповідно, на Запорізьку лінію фронту. Тобто, фактично, через Крим, через Кримський міст, зараз окупант забезпечує дві лінії фронту і підсилює якраз ось ці два напрямки і зброєю, і озброєнням, і живої сили. Якщо воно буде перебито, то єдине, куди залишиться окупанту постачати все це відповідно, тільки через Донецьку область, саме ну, кордон відповідно України з Росією, там, де це відбувалося і з 14-го року. Але ми розуміємо, що там найбільш укріплений якраз район, і там найменше є і поступки окупанту з огляду вторгнення з 24-го числа. Ну, але якщо Кримського моста таки справді не стане, то все одно навіть там до Херсону вони можуть підтягувати сили, як ви вже сказали, так через Донеччину, Маріуполь і от той сухопутний коридор, який вони собі проклали. Але все одно є повідомлення про те, що наші партизани і там працюють, і там знищують і залізничні шляхи, і більшість мостів навіть говорять про те, що там переважно підірвані. Які у вас є дані з цього приводу? Да, я бачив, що в Мелітополі був підірваний міст залізничний якраз партизанським рухом. Дійсно, партизанський рух працює, партизанський рух посилюється, і він працює не тільки в Херсонщині, він працює по всім окупованим територіям, і в Запорізькій області, відповідно.
цей рух партизанський, він не тільки, як то кажуть, розклеювання листівок, там роздача матеріалів агітаційних, ну, розкидання, роздача так. І там жовті стрічки, там і розкраска жовта-блакитна. А це і координація зі Збройними силами України, з силою спеціальних операцій, зі Службою безпеки України, якраз координація в наведенні на ті самі склади, на ті самі командні штаби, розташування орків. Відповідно, там, де може, там, де не може доставати наша артилерія, як то в Мелітополі був зруйнований міст, підриви мостів, логістичних артерій, а також робота партизанів – це якраз переслідування колаборантів, які перейшли на бік окупантів. І не просто переслідування, а так як ці люди вже отримали відповідно всі колаборанти, вони ж в перших чергах вони отримали російські паспорти, да, відмовившись від українських. Ну і відповідно, вони коли отримали російські паспорти, вони стали громадянами Росії. Це раз вони взяли на себе відповідальність всю ту, яка пов'язана з військовим вторгненням. А по-друге, вони представники військово-цивільних адміністрацій. Знаєте, дуже люблять там росіяни закидати, що ви ж там своїх вбиваєте. По-перше, вони не свої колаборанти, бо вони вже стали окупантами. А по-друге, вони не цивільні, а тому, що вони самі кажуть, що вони військово-цивільні, представники військово-цивільних адміністрацій, тобто вони військові. Ну, а військові вони, згідно законів військового часу, є для нас військовими злочинцями, тому тут абсолютно все логічно, чому взриваються гауляйтери, чому взриваються їх машини, чому там з ними нещасні випадки стають, побільше б таких нещасних випадків для колаборантів. Давайте ще трохи дійсно про окупаційну владу поговоримо. Фактично, що з нею відбувається на фоні якраз такого загрозливого становища для російських військ на Херсонщині? Перед тим ми говорили про те, що сальдо там так, халепа з ним сталася, так би мовити. Крім того, ви ж самі так само говорили про те, що біда спіткає інших колаборантів. Загалом, ну сальдо ж передав обов'язки своєму заступнику в лапках. Що зараз відбувається з організацією там якоїсь діяльності окупантів в місті, і чи готують вони отой псевдореферендум, який нібито їм наказали підготувати до 11 вересня? Да, якщо казати про сальдо, то сальдо взагалі така дивна історія. Сальдо вже один раз був отруєний і був в лікарні. Ну там він сказав сам, що йому плохо стало. Він поїхав в лікарню. І тоді там його десь відкачували, кажуть, в Криму був, але приїхав знову таки з Криму, і там навіть після першого ураження по греблі Каховській ГЕС, не по греблі, а саме по шлюзу, там, де автомобільний міст проходив, то він там з'явився і розказував, що все нормально, ми тут все налагодимо. Це він перший раз тоді з'явився після свого першого отруєння. Тоді відбувався там певний час, він там разом зі Стримоусовим своїм заступником з'являвся в інформаційному просторі, тому що там певний час, ну, вони просто пропали, і підготовка до того референдуму якийсь час взагалі не відбувалась, і просто така була тиша і паніка в них. Але дуже дивно друге отруєння. Да? Ну, ми не знаємо до кінця отруєння то чи не отруєння, але все ж таки воно таке було настільки цікаво, що там не він не заступнику передав свої повноваження. Фактично в окупованій Херсонщині було два так званих уряди. Один уряд – це колаборантів, там де Сальдо, Стрімоусов, Булюк і Сємічев, а другий уряд – ФСБшників, яких представив якраз Кирій, ну, Кирієнко. Заступник.
Да, да. І він представив якраз Єлісєєва, ФСБшника, як голову уряду, ще одного ФСБшника, такого самого з Калінінградської області, і до того уряду ФСБшників ще зайшов народний депутат Ковальов, да, який став на сторону колаборантів, його призначили міністром, то уряд міністрів. Його назначили міністром аграрного виробництва. Тобто єдиний колаборант став в уряді ФСБшників. І ось якийсь певний час було два таких уряду. То перед другим отруєнням якраз Сальдо сказав, що його зустрів міністр із ФСБшного уряду і сказав, щось ти погано виглядаєш, тобі треба терміново в лікарню. Сальдо каже, дякую, зараз поїду в лікарню, але я спочатку передам всі повноваження військово-цивільної адміністрації Єлісєєву, голові уряду ФСБшників. Тобто ФСБшний міністр сказав, що тобі плохо, передавай повноваження ФСБшному керівнику і їдь в лікарню. Сальдо поїхав в лікарню і одразу впав в медикаментозну кому. І він по сей час знаходиться ось в цій комі. Ну, якби передав повноваження, тепер одні ФСБшники. Залишився Стрімоусов зам, да? І Стрімоусов зам почав їздити, проводити активну діяльність по проведенню референдуму. Він почав їздити по громадам, проводити так звані зустрічі. Але в дусі Стрімоусова, бо він такий трошечки, знаєте, як раніше його називали «міський сумасшедший». І він в притаманному своєму такому стилі, трошечки, можливо, босяцькому, нарваному, але в Голій пристані, мені здається, він забрав великий натовп людей, ну і почав розказувати, я не знаю, доречно буде це чи ні, але ж я думаю, що багато хто цього просто не бачив, я бачив оригінал. І він нам каже, любі мої друзі, ось у нас тут ситуація відбулася така. Ви знаєте, пам'ятаєте всі пісню «Опа, опа, срослось одно і опа». А говорить в пісні, говориться, що цього не може бути, проміжуток должен бути. Так от, говорить, зараз просто проміжуток, і ми всі повинні перейти к опі. Ну, это он рассказывает, что в каком состоянии сейчас Херсонщина, и она должна перейти в Россию. Ну, и, в общем, после этого ФСБшники тут же начали уже распространять по своим телеграм-каналам, что ну, это вообще невозможно, таких людей надо убирать, это приносит очень большой там негативный... В общем, Стрімоусов старался, и настолько старался, что перестарался. І його рішили зараз трошечки якось дійсно теж віддаляти. Тобто побачимо, яка буде судьба Стрімоусова. Ну, другий гауляйтер Сальдо, той взагалі, ой, Булюк, той взагалі пропав з екранів, з радарів. Його немає, зараз всі чекають, що ж все ж таки буде з Стрімоусовим. І ще один колаборант в Новій Каховці, заступник якраз гауляйтера Леонтьєва в Новій Каховці, такий собі Єфімінко, це кримінальний авторитет з 90-х років, який займався там бандитизмом і так далі, але з 90-х років він з бандитизму потрошечки перейшов в фермерство і став фермером. Коли ж прийшли росіяни, то він знову спам'ятав своє минуле, він тут же пішов на службу до росіян, став гауляйтером відомим і взявся за своє, за пограбування. І відбулася серія пограбувань фермерів Каховського району. Це було тотальне пограбування. Разом ще з такий там самий був в Каховці Буховець. До речі, він зараз вже в розшукі в Російській Федерації, його ФСБшники вже шукають. Він до Криму втік, але його вже подали в розшук в загальноросійський. Бо він, ну, поплічник цього Єфімінка. То Єфімінка арештували вже самі росіяни.
тому що вони ж йому надали багато повноважень, а той з усіма повноваженнями пішов грабувати. І настільки грабувати, що вже і росіяни зрозуміли, що занадто, що вони не встигають грабувати так, як ці грабують перед ними. То вони і цього арештували. Тобто зараз відбувається таке, знаєте, зміщення якраз ось цих колаборантів, і на їх місця приходять здебільшого ФСБшники. Важко сказати, чому це відбувається. Можливо, це відбувається тому, що ФСБшники зрозуміли, що колаборанти грабують такими темпами, що взагалі вже ні на що не влазить і ні на що не налазить. Тому що там почалися вони віджимати спочатку державні підприємства, вони там ставили своїх наближених керівників і просто їх грабували. А тоді взялися ще й за приватні підприємства. Вони почали призначати на приватні підприємства просто рішенням військово-цивільної адміністрації, як вони себе називають, своїх директорів. І от ви, напустим, власник підприємства, а к вам приходить хлопець і каже, я тепер у вас директор на підприємстві. А ти кажеш, а чого це ти директор? Ну це моє підприємство. А тому що так вирішила військово-цивільна адміністрація. Сальдо і булюк, ось рішення, будь ласка. Тобто ви йдіть додому відпочивайте, а я як розграблю ваше підприємство, і коли тут нічого не залишиться, тоді ви можете приходити і свого директора знову ставити. І це почало відбуватися знов-таки масово. Можливо, є, можливо, причина саме це. Можливо, причина заміщення якась інша, але саме ось таку динаміку можна відсліджувати на сьогоднішній день в окупованій Херсонщині, в керівництві і відсторонення якраз ось цих там колаборантів найвищого рангу, чи то через медикаментозну форму, чи то через арешт, як вони зараз арештували того Єфіменка, чи від можливого відсторонення Стрімалу через те, що він портить своїми висказуваннями імідж росіян, як вони кажуть. Ну, от ви згадали про крадіжки, а вони продовжуються, кажуть в офісі президента. І от, зокрема, Подоляк сьогодні розповів, що в окупованому Херсоні навіть розбирають вагони і переправляють Крим, мовляв, тому що розуміють, що час їх там обмежений і намагаються вкрасти якомога більше. Тому от не припиняються їхні крадіжки. Я ще хочу з вами поговорити, як, от, зокрема, ситуація зі там частково або повністю виведеними з ладу мостами впливає на гуманітарну ситуацію, зокрема, в самому Херсоні. Як це відбувається на житті людей, які вже півроку фактично залишаються в окупації, перебувають в окупації? Ну, давайте, якщо казати про платформи, то я все ж таки думаю, що платформи, вони з іншою метою викрадають. Я думаю, що вони там шукають зараз з огляду на те, скільки було знищено составів і відповідно рухомого складу, то вони зараз просто шукають, як там зліпити з 3-1 чи з 4-2, чи там просто ліплять це з запчастин для того, щоб просто відновити ті платформи, які їм не потрібні, які їм потрібні для переміщення техніки і зброї. Якщо казати про гуманітарну ситуацію, то не можна сказати, що знищення транспортних якраз ось цих сполучень там поставило людей на межу виживання. Ні, тому що на правому березі все ж таки так само є велика кількість фермерів. Так, можливо, там трошки подорожчали арбузи Херсонській області, але якщо казати про вартість арбузів, то вона там з поля на сьогоднішній день 1 гривня. Тобто, фактично за безцінь, подорожчали, стали по 2 зараз. За рахунок логістики, тому не можна сказати, що там дуже цей. Але ж з першого днів руйнування Антонівського моста було показово те, що щоб зробити винними якраз Збройні Сили України, то окупанти спочатку евакуювали свій офіс «Єдиної Росії», такий дуже великий, який вони розмістили там в кінотеатрі «Ювілейний» на центральній площі там. Навіть запустили фонтани там біля того офісу і роздавали там гуманітарку. По-перше, що вони евакуювали офіс спочатку, а тоді сказали, що
з огляду на те, що міст зруйнований, тепер не можна постачати гуманітарну допомогу. Тобто усьому виник якраз Збройні сили України, тепер гуманітарної допомоги не буде. Ну і якийсь час не роздавали. Треба розуміти, що вони там штучно створили голод, і там ось ця гуманітарна допомога, це була така собі як подачка для того, щоб збирати ідентифікаційні дані людей, паспортні дані. Але зараз знову-таки відновили. Відновили, тому що зрозуміли, що довго так якби не може бути, тому все ж таки переправляють гуманітарну допомогу. Не так вже помпезно вони там, як було розгорнуто з партією, з офісом партії «Єдина Росія», але знов-таки потрошки відновлюють цю історію роздачі ось цих своїх продуктових наборів і навіть почали зараз там записувати знову свої пропагандистські відео, що ми відновили, починаємо роздавати і так далі. Але так, щоб сказати, що руйнація мостів дуже вплинула на ситуацію з харчами в місті Херсоні, то ні. Тому що, якщо ми кажемо про місто Херсон, доречно казати про місто Херсон, тому що сільські люди в сільській місцевості, вони живуть трошечки по-іншому. У кожного свій город, живуть городиною там, і так далі. То там, в принципі, життя воно і не мінялося, тому що літо допомагає виживати. В селі літо – це якби той час, коли люди більш-менш живуть нормально, в кожного є своя городина і всі живуть з городини. В місті Херсоні трошечки відбулося, дійсно, треба признати, що відбулося зростання ціни, тому що окупанти спочатку навіть у ті паронні переправи, які вони облаштували, вони більше часу займали, але все ж таки цивільне населення, хоч і разом з військовими, але переїжджало навіть і бусиками, сувачами, і фруктами з лівого берегу на правий. І це вони хоч і обіцяли не брати за це гроші, але брали кожної машини з кожного бусика, але подорожчання відбулось несуттєвим. Тому я не можу сказати, що цивільне населення там дуже постраждало від цього. На сам кінець, наскільки страждає цивільне населення від того терору, який, як повідомляється, посилюється, знову ж таки, відчуваючи, що кінець їх близький, на півдні рашисти все більше і більше тероризують мирне населення, намагаються там знаходити якихось зрадників, так би мовити. І от, зокрема, з останніх повідомлень є інформація, що викрили голову Верхньорогачицької територіальної громади Світлану Коротун, яка відмовилася співпрацювати з окупантами. От наскільки почастішили такі випадки? Да, вчора викрали голову громади Верхнього Рогачика. Це вже третя за останні тижні по викрадення. Спочатку перше викрадення було за останній час, я кажу. Це було викрадення Горностаєвської об'єднаної територіальної громади голови і одного з його друзів, волонтера, який допомагав багато місцевим, і їх, до речі, невідомо, що відпустили чи ні, не можу зараз сказати точно, але це відбулось на останніх тижнях. І на минулому тижні була викрадена голова Зеленопільської об'єднаної громади в Каховському районі. Вона ще в полоні окупантів знаходиться. Цей тиск на місцеве самоврядування – це вже друга хвиля такого тиску, тому що перша хвиля була на початку окупації. І, до речі, голова голої пристані Бабіч, він з перших днів окупації був незаконно арештований, і на зараз він досі вже шостий місяць утримається окупантами, і невідомо, де він знаходиться. Він не погодився одразу співпрацювати, він не співпрацював з окупантами, він категорично висловлював свою позицію, був одразу арештований, і на сьогодні він в полоні. Зараз друга хвиля вже тиску на місцеве самоврядування, саме тому, що триває ось так звана підготовка до псевдореференду.
Хоч вони і не називають зараз дату проведення, вони називали її дуже активно на 11 вересня, але з останнім часом потрошечки починають казати, ну не так принципово 11 вересня, можливо трошечки пізніше, але тиск на місцеве самоврядування посилили, тому що їм необхідна ну, своя колабораційна вертикаль, тобто тих, хто з ними погодяться працювати для організації проведення референдуму. На сьогоднішній день багато людей відмовляється, і знайти людей вони таких просто, ну, просто не можуть. Там на днях ми бачили дивне призначення в Станіславській громаді, ну, то взагалі там жах. З клуба дівчину там взяли, поставили гауляйтером. Ну, доходять вже до такого, але навіть і це дуже поодинокі випадки. Тому вони з точки зору неможливості організації процесу на сьогоднішній день кажуть про те, що їм треба тиснути на місцеве самоврядування. Хоча треба розуміти, що все провалено. Ну, пане Сергію, ми запам'ятали ваш прогноз. Два тижні, і ми чекаємо приємних і позитивних новин з Херсонщини. Дуже дякую, що ви сьогодні були разом із нами. Нагадаю нашим глядачам, Сергій Хлань, військовослужбовець наших Збройних сил, а також депутат Херсонської обласної ради, долучався до нашого ефіру. На сам кінець попрошу наших глядачів поставити лайк цій трансляції. Це дійсно важливо, бо так працюють ютубівські алгоритми. Крім того, підпишіться на наш канал, можете так само підписатися на мій канал в описі до цього відео. Ну і не забувайте коментувати. Прошу вас ділитися враженнями про цю розмову в наших коментарях. Ще раз спасибі, на все добре. Дякую.